Матч між ЮСШ «Спортлідер Плюс» та «Ураган» відбувся в рамках четвертого туру юнацького чемпіонату України з футзалу. На майданчику зустрілися юнаки 2003-2004 років народження. З наступу розпочали івано-франківці. На 30-й секунді м'яч уже був у воротах лідерів. Не забарилися дракони із другою спробою влучити по воротах суперника. Та вона видалася невдалою. «Спортлідер Плюс» перехопив ігрову ініціативу і почав створювати гольові моменти. Та спроби успіхом не увінчалися. Івано-франківські ворота м'яч немов обходив сторону. Натомість дракона вдалося продублювати гол. Перша частина матчу закінчилася з рахунком 0-2. Спочатку другого тайму фортуна була на боці лідерів. На 17-й хвилині вони поцілили м'ячем по воротах івано-франківців. Ті собі прагнули укріпити лідерські позиції і забити гола. Та рахунок залишався незмінним. «Спортлідер Плюс» хотів надолужити і створював небезпечні моменти. Подальші спроби забити гола так і не реалізувалися. Матч закінчився із рахунком 1-2 на користь івано-франківського урагану. Наступну зустріч наші футболісти проведуть у Львові, де зіграють із місцевим «Інтерфутзалом».